обережно, фальшиві гроші. У Миколаєві поліція затримала гастролерку, яка збувала підроблені банкноти номіналом 500 гривень. Зловмисницю не зупинило навіть те, що у Дніпрі проти неї та її чоловіка відкрито кримінальне провадження за аналогічний злочин. Попри те, що триває судовий процес і парочці обрано запобіжний захід, домашній арешт, вони встигли підзаробити у Миколаєві. Отже, що потрібно знати, аби не стати жертвою аферистів і у вашому гаманці не з'явились фальшиві гроші? Дивіться уважно. Це буде на 100 гривень. На 100 гривень, добре, але в мене 500. Є? О, тримайте. А я вам дам 400. Добре. На запросі, дивіться, як красиво. Спасибо. Ой, дякуємо. А як вас звати? Оля. Ольга, а дайте, верніть мені, будь ласка, 500 гривень. Чого? Вони фальшиві, тримайте. От ви даєте. Так донедавна дурила миколаївців 30-річна жителька Дніпропетровської області. Купувала товар, а розраховувалась за нього 500-ними купюрами. Фальшивими. Наприкінці вересня в крамницю пані Світлани завітала жінка, аби придбати собі щось із косметики. Сказала, что она хочет пудру ей нужно, мы подобрали ей оттенок, вот, и она мне дала 500 гривен. В магазине было немножко темновато, вот, но я пальчиками прошлась по всем вот этим вот местам, где должно быть неровно, прошлась и все, и положила в кошелек, и отпустила ее, и дала ей сдачу с этой суммой плюс пудру. Афера пройшла успішно. Кілька хвилин спілкування і покупниця отримала товар та 370 гривень. Вже справжніх. Але на цьому не зупинилась. Вирішила докупити ще в парфум для себе і коханого. Подобрали аромат для мужа, для її, і подобрали аромат для неї. Якщо я вам дам 1000, у вас буде здача? Ну, 560 сума вийшла. Я говорю, да-да, конечно, рабочий день заканчивается, сумма есть. Вот. И я ей запаковала ароматы и даю еще сдачу. Щойно жінка вийшла з магазину, Світлана збагнула. Гроші не справжні. В итоге я беру 3 по 500, но вот когда я брала последнюю, потому что первая была вообще идеально хорошо вот, выглядела внешне, а вот вторые две, они были похуже по качеству, по цвету. И поэтому, когда я их брала в руки, я уже обратила на них внимание, что цвет какой-то странный. И сразу же, вот буквально сразу же, одна секунда я вдогонку к ней, а ее уже не было, вот она, видимо, ее кто-то ждал, и она уже выпорхнула. За кілька хвилин аферисті вдалося обміняти 1500 фальшивих купюр на косметику, ще й отримати майже 800 гривень решти. Світлана одразу викликала поліцію. Через декілька днів гастролерку впіймали на гарячому, коли та намагалась збути в одному з магазинів ще одну сіру п'ятисотку. Продавщиця, точніше, сумнівалася в подлинності даної купюри, після чого виявила співробітників поліції, де вона була задержана по гарячому доставам, доставлена в Гульський відділ поліції. После этого была избрана мера пресечения и содержания при страже. Слідчий Олександр Цвігун розповідає, жінка винайшла доволі безглуздий спосіб, аби її не ідентифікували. У неї був паспорт з вирваною страничкою, вирваний, тобто без фамілії, там мається фотографія і все. Тобто вона неоднократно називала фамілії, які не існують. Ми пробивали по різним нашим базам, які мається, тобто такого чоловіка не існує. Однак правоохоронці встановили, що зловмисниця – жителька Дніпропетровської області. У Миколаїв разом із чоловіком приїхала наприкінці вересня, аби тут збувати фальшиві гроші. Розслідуванню допомогли заява та відеокамер спостереження з магазину Світлани. Зловмисниця заговорила. Як вона утверждає, дане денежне средство вона приобретала в місті Дніпропетровськ через так звані закладки. Стоїмость одної купюри номіналом 500 гривень, вона платила 100 гривень настоящее денежное средство. Поскольку они уже ранее привлекались к уголовной ответственности по данной статье, то они приехали в город Николаев, поскольку их здесь никто не знает, сбывать данные купюры. Також з'ясували, що у Дніпрі проти зловмисниці вже відкрито кримінальне провадження за фактами збуту підроблених грошей. Поки тривають судові засідання, жінці обрали запобіжний захід – домашній арешт. Але та вирішила не гаяти часу. Подалась підзаробити у Миколаїв. Дурість чи зухвалість? 4 факти задокументировано збито поддельних купюр. Несколько фактів ми не змогли задокументувати, тому що гроші вже були реалізовані. В ході проведення слідчого експерименту вона самостійно показувала, де збивала купюри. Люди її узнавали, продавці. Там, де купюри ще
В дальнейшем не реализовались, мы их поизымали, назначили экспертизу, эти факты мы доказали. Сейчас суд проходит по части 2 199 Уголовного кодекса, это аналогичное преступление, которое имеется у нас. До этого она была судима по 309, часть 1, это хранение наркотических средств. Была судима по краже 185, часть 3, это с проникновением в помещение. Она реальный срок не отбывала, то есть только вот мы как бы избрали уже реальную меру пресечения и находимся на подстраже. За реалізацію фальшивих грошей законодавством передбачені реальні строки. От 5 до 10 років лишення свободи з конфіскацією імущества. Ми вирішили провести експеримент, наскільки пильні наші продавці. 10 ранку йдемо на один із міських ринків. Маємо одну фальшиву купюру номіналом 500 гривень. Перша покупка – шкарпетки за 60 гривень. Ну, зовсім як бумага. Це, звичайно, не подільні. Ну, з банка брали, не знаю. Зарплату отримали. Жінка сумнівається, але гроші бере і дає 440 гривень решти. Початок вдалий. За 15 хвилин злочинці могли безперешкодно реалізувати 3 фальшиві п'ятисотки. Адже нам, недосвідченим у всіх тонкощах кримінального бізнесу, це вдалося. Ми купили вже пательню за 400 гривень, ми купили гаманець за 540 гривень і ми купили шкарпетки, термошкарпетки за 60 гривень. Йдемо далі. Кілька хвилин і знову удача. Маємо на руках тепленьке взуття і головне – 300 справжніх гривень. 340? Да. Все? Все, я можу йти. Ні, а тапочки взяли? А тапочки мені пакетик не нужен, я просто так тапочки. А, все, пожалуйста. Можна, да? Пакетик, да? Все, спасибо вам большое, до свидания, успехов. Спасибо. А теперь, пожалуйста, достаньте пятисоточку. А что такое? Фаршивая? Да. Как же вы так? Менше ніж за годину нам 6 разів вдалося розрахуватись фальшивою купюрою. Купити товару на 1600 гривень, ще й отримати на руки 1400. Невже ми настільки безтурботні і нас так легко можна обдурити? З 8 продавців лише 2 не клюнули на нашу аферу. 76. Вона фальшива. Як фальшива? А вот так. Вона фальшива. В смислі фальшива? А розкажіть, як? Вона ж з банка. А наразі може бути із банка фальшиве? Так, фальшиве. 304 гривні за 300. За 300. Добре, дякую. Тримайте. Ну а як же, з банка зарплату отримали? Наташа, та ні, ні, я таку не хочу. Ні, я таку не хочу. Ні, я не продам, извините. Ну, настоящие ж? Правильно? Ну, женщина говорит настоящие. Я боюсь, я не понимаю, вони все порвані. І страшненькі, такі нещасненькі. Як розпізнати фальшивку, знають в експертному криміналістичному центрі МВС. Саме тут і проводили експертизу тих самих кримінальних п'ятисотених купюр. Качество представлених купюр було достатньо низьке. На первый взгляд, вроде бы, они соответствуют подлинным купюрам визуально, но на самом деле они изготовлены при помощи копировально-множительной техники, то есть при помощи обычного струйного принтера. Як пересічному громадянину відрізнити фальшиву купюру від справжньої? Гривня має 17 ступенів захисту. Деякі елементи підробити майже неможливо. Некоторые элементы определяются при помощи специального оборудования, когда происходит исследование денежных знаков в инфракрасных лучах, в ультрафиолетовых лучах, а также с использованием, допустим, магнитных детекторов. Експерти стверджують, визначити фальшиві гроші не так вже й складно. Головне запам'ятати декілька простих правил. В першу чергу звертайте увагу на папір, з якого зроблена банкнота. Він має хрустіти. Для кожного номінала существує свій преобладаючий цвіт купюри. Ну, 100 гривень, допустим, у нас оливкового цвета, 200 гривень у нас светло-розового цвета купюра, 500 гривень, как правило, преобладающий цвет ее бежевый. То есть это тоже является защитным элементом. Як показав наш експеримент, найпоширеніший спосіб перевірки банкнот – тактильний. Ми перевіряємо обычно вот так, смотрите. Да, да, да. Вот, все живое. А можно посмотреть? Все, что мы проверяем, когда, чтобы не смущать людей, не просматривать каждую купюру. Нет, здесь нету уже вот этой. Все живое. Нет, ну ты понимаешь, на руку. А можно я здесь посмотрю? Нету, вот, смотри, на чтобы здесь знать. Нету. Можно? Да-да-да, смотри как. Да. Можно так взять, не проверяясь. А вообще, да, видно вот. Ты даже. Видишь, это когда уже начинаешь смотреть. А в руку, как мы обычно проверяем, да, по углам, по выпуклостям. Да, и тут выпуклость. Все нормально. Ну, вообще-то что-то настораживает. Что касается тактильного контроля, это специальные графические элементы, которые
имеются на лицевой стороне купюры. Это те, которые мы можем определять тактильно. То есть применяется специальный способ печати, который обладает рельефностью. Это так называемая глубокая печать. Она рельефно выступает над поверхностью бумаги. Как правило, надпись «Национальный банк», изображение трезубца, Украина, полностью изображение портрета, затем вот это изображение. Это тоже получается тактильный контроль. Один із захисних елементів, що визначаються візуально, це водяний знак. Зображення утворене внутрішньою структурою паперу. Видиме при розгляді банкноти на світло. Наша українська гривна, значить, має два водяних знака. Це многотоновий водяний знак, зображення портрета, яке, як правило, повторяє зображення, яке мається на лицевій стороні. Це зображення темного цвіту проявляється на світлому. Є другий водяний знак, це світлий водяний знак. Видите, цифрове обозначення номіналу 500. Вот. Он просматривается при исследовании на просвет как светлым, на темном. Також на просвіт уважно придивіться до захисної кодованої стрічки. На ній розміщені спеціальні зображення. На нашій гривні имеются ще тексти на этой защитной полосе, которые просматриваются, конечно, под увеличением. Но если внимательно посмотреть, то можно их увидеть. Это обозначение номинала. Вот видите, 500 гривен. Изображение трезуба. И есть вот обозначение, которое подчеркивает, опять же, цифровое обозначение номинала. 500, но только подчеркнуто. Все вот эти элементы защиты на защитной полосе, как правило, при изготовлении фальшивых денежных знаков не идеально подделываются. На купюрах нового зразка з'явилась ще одна стрічка – віконна. Часть элементов появляется на поверхности, часть уходит в толщу бумаги. Если вы просматриваете на просвет, у вас появляется цельное изображение, которое, опять же, содержит некоторые элементы, в общем-то, которые просматриваются тоже визуально. Это, опять же, обозначение номинала купюры и графическое изображение знака нашей гривны. Також нова купюра містить елемент «Спарк» – оптично-змінне зображення розгорнутої книги. Цветопеременная краска применяется. Когда мы рассматриваем эту купюру под разными углами, опять же, цвет этого изображения меняется от зеленого до темно-синего. Ще на банкноті з'явилось латентне зображення цифрового позначення. Этот элемент, который визуально мы ничего не можем увидеть, то когда мы начинаем рассматривать купюру под разными углами, то у нас появляется, опять же, цифровое обозначение номинала. Причем оно бывает разное в зависимости от того, с какой стороны мы смотрим на купюру. Если мы смотрим на купюру со стороны более длинной вот этого изображения, то у нас появляется цифровое обозначение темное на светлом. Посмотрите внимательно. Если с этой стороны, будет светлое обозначение номинала на темном. Суміщене зображення. На перший погляд, це безладні лінії, виконані з двох боків купюри в одному і тому ж місці. Але це ще один важливий елемент захисту банкноти. При просматриванні на просвіт образують єдиний рисунок, і він має совміщатися повністю і составляти єдине ціле. Фальшивомонетчики не можуть це все відобразити ідеально, щоб не було сміщень. Вот, при просматривании на просвет. Почему? Потому что купюра, как правило, клеится из двух листов бумаги, и, естественно, совмещение идеального не происходит. А пані Світлана після інциденту з фальшивомонетницею придбала детектор для перевірки банкнот. Каже, з ним почувається більш впевнено. Якщо до вас все ж таки потрапили фальшиві гроші, не намагайтесь їх збути іншим. Не ризикуйте. Краще самі зверніться до поліції, аби потім не доводити свою невинність. І традиційна порада. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».